Вступна кампанія розпочалась нині в Луганському державному університеті внутрішніх справ імені Едуарда Дідоренка. У перший день роботи приймальної комісії документи на вступ до вишу подали 2,5 сотні абітурієнтів. Для мене поліцейський – це був примір як чоловіка, який захищає закон, захищає права людей, обороняє. І я тоді ще в дитинстві вирішила, що обов'язково поступлю іменно на поліцейського. Державне замовлення для університету – 125 бюджетних місць, розповів декан факультету підготовки фахівців для підрозділів Національної поліції України Володимир Бондар. За спеціальністю 0,81 право та 262 правоохоронна діяльність. На третьому курсі ці курсанти переводяться на заочну форму навчання, продовжують службу в управлінні патрульної поліції в Луганській області або в групах реагування патрульної поліції Головного управління Національної поліції. Вже завтра вступники складатимуть іспит з фізичної підготовки. Як це робитимуть, дивіться в наших випусках.